Доброго дня, шановні учні! Тема урока – ланцюгова ядерна реакція, ядерний реактор. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, що дозволяє одержати велику кількість ядерної енергії, пояснимо будову та принцип дії ядерного реактора. Як допомагають дослідження з ядерної фізики забезпечувати людство енергією? У своїй книзі «Матерія та енергія» Соді писав, попередні епохи отримали назву від певних матеріалів. Був вік кам'яний, бронзовий, залізний, але жоден з них не відбувся би, якщо б людина не знала вогню. Справжнє багатство світу – його енергія. 20 століття можна сміливо назвати атомним, адже саме в цьому столітті людина відкрила і почала приборкувати енергію атомного ядра. У 1939 році було відкрито дуже важливе явище – поділ ядер урану внаслідок бомбардування їх нейтронами. Така реакція поділу супроводжується виділенням енергії, яка може бути використана на практиці. Доведено, що атомні ядра, які містять велике число нуклоїнів, нестійкі і можуть розпадатися. У 1939 році встановлено, що в результаті взаємодії ядра урану 235-го і нейтрону утворюється нове стійке ядро урану – уран-236, яке відразу розпадається на два осколка, що розлітаються з величезною швидкістю. Розщеплення ядра – це поділ важкого атомного ядра на два, рідше три ядра, які називають осколками поділу. Чи можуть нейтрони, що утворилися під час поділу одного ядра урану, викликати поділ інших ядер урану? Пропоную подивитися наступну анімацію. Важливим є те, що під час поділу ядра урана звільняються 2 чи 3 нейтрони, які можуть спричинити поділ інших ядер урану, а також які випускають нейтрони, здатні викликати поділ ядер. У результаті число ядер, що поділяється, дуже швидко збільшується, виникає ланцюгова ядерна реакція. Іншими словами, ланцюгова ядерна реакція – це реакція, у якій нейтрони утворюються як продукт цієї реакції. Поставте відео на паузу та запишіть визначення, що таке ланцюгова ядерна реакція. У ході ланцюгової ядерної реакції виділяється велика кількість енергії у вигляді тепла. Під час поділу кожного ядра урану виділяється велика кількість енергії, приблизно 3,2 помножити на 10 у мінус 11 степені Джоуля. Але якщо розпадуться всі ядра, що містяться, наприклад, в одному молі урану, енергія, яка виділиться, дорівнюватиме приблизно 19,2 помножити на 10 у 12 степені Джоуля. Розпад 1 кілограма урану дає стільки ж енергії, скільки спалювання 1500 тонн нафти, спалювання 2500 тонн кам'яного вугілля, спалювання 4 мільйони метрів кубічних газу. Падіння 50 мільйонів метрів кубічних води з висоти 30 метрів. Яке практичне застосування ланцюгової ядерної реакції? Ланцюгову ядерну реакцію вчені і інженери змогли розробити керованою. Для цього необхідно забезпечити, щоб кількість ядер, що діляться в одиницю часу, залишалася незмінною. Перша керована ланцюгова реакція поділу ядер урану була здійснена у 1942 році у США під керівництвом Фермі. Отже, ядерний реактор – це пристрій, у якому виділяється теплова енергія в результаті керованої ланцюгової ядерної реакції. Будова ядерного реактора. Активна зона. Ядерне паливо. Уран-235. Сповільнювач нейтронів – вода. Регулюючі стержні. Теплообмінник. Активна зона-відбиватель з берилію.
Захисна оболонка з бетону. Пропоную подивитися наступне відео. В Україні більше половини електроенергії видобувається на атомних станціях. Як це працює? Ти бачив кастрюлю з киплячою водою? Якщо над нею потримати папірець, він почне рухатись завдяки парі. Принцип роботи атомної електростанції дуже схожий. Ядерний реактор, як великий котел, перетворює воду на пару, а замість папірця – лопаті турбіни, що обертаються із великою швидкістю від 1500 до 3000 обертів на хвилину, передаючи енергію руху генератору, що і виробляє електричну енергію. Вода в реакторі нагрівається контрольованою ядерною реакцією, у центрі якої збагачений уран. Як же саме? Ядра атомів збагаченого урану можуть інтенсивно ділитися, і під час поділу вони виділяють багато енергії тепла. Ця енергія і нагріває воду в реакторі. Ефективність 8-грамової уранової пігулки дорівнює 4 тоннам вугілля, або 700 літрам мазута, або 900 кубічним метрам газу. Ланцюгова ядерна реакція проходить під контролем фахівців, які керують реактором. Для його безпечної роботи створено цілу низку механізмів, основним з яких є регулюючі стрижні, які поглинають вільні нейтрони та гальмують реакцію, коли це потрібно. На атомних станціях існує кілька бар'єрів захисту від радіації і аварії. Перший і другий бар'єри – це сама уранова пігулка і тепловиділяючий елемент ТВЕЛ. Вони надійно отримують радіоактивні продукти поділу урану від виходу за межі ТВЕЛу. Третій бар'єр – це конструкція реактора. Корпус реактора є цілісним та зробленим з міцної сталі. Ще один бар'єр – це товстий шар бетону навколо реактора – біологічний захист. І останній бар'єр – гермооболонка або контеймент, який накриває весь перший контур разом з реактором. Така конструкція витримує землетрус у 7 балів і навіть падіння реактивного літака. Цього не було на старих АЕС, які експлуатувалися раніше, в тому числі на Чорнобильській АЕС. Сучасні атомні електростанції України постійно модернізуються та знаходяться під міжнародним контролем. АЕС не забруднює атмосфери шкідливими речовинами, на відміну від інших видів виробництва енергії, що працюють на вугіллі, газі та на біомасі. Це відбувається тому, що на АЕС немає процесу горіння, а отже немає і викидів шкідливих речовин та викидів великої кількості вуглецю. В Україні сьогодні працюють 4 атомних електростанції, оператором яких є державне підприємство НАЕК «Енергоатом». АЕС забезпечують понад половину електроенергії України, а отже кожна друга лампочка живиться енергією від АЕС. Ще раз уважно розглянемо принцип роботи ядерного реактора. Ми розглянули поділ важких ядер, але що буде, якщо взяти ядра ізотопів легких елементів, наприклад, ядро дейтерію і ядро тритію, та їх з'єднати. В цьому випадку відбувається термоядерний синтез. Термоядерний синтез – це реакція злиття легких ядер у більш важкі, яка відбувається за дуже високих температур – понад 10 у 7 степені градусів і супроводжується виділенням енергії. Термоядерні реакції у природі відбуваються в надрах зір, є основним джерелом їх енергії. Поставте відео на паузу та самостійно дайте відповіді на запитання. Перевірте себе, як ви засвоїли сьогоднішній матеріал, які процеси відбуваються внаслідок поглинання нейтрону ядром урану. Опишіть механізм ланцюгової ядерної реакції та які перетворення енергії відбуваються в ядерних реакторах. Який процес називають термоядерним синтезом? Звідки беруть енергію зорі? Відкрийте свої щоденники та запишіть домашні завдання. Опрацювати параграф 26-й. Підручник за редакцією Барахтара, виконати вправу номер 26, другу. Дякую за увагу. Бажаю радості.